Опалювальний сезон за графіком, але не для всіх. Проблемні міста – це Сміла на Черкащині та Новий Розділ на Львівщині. У цих містах опалення буде, але згодом, бо нині з'ясовують стосунки з тамтешніми теплопостачальниками. Українці загалом за комунальні послуги вже заборгували понад 50 мільярдів гривень. Тому за борги почали відрізати труби і заарештовувати майно. Я вас лицо всех запомню, сейчас фотографируют. Что приезжаете и делаете... Стать красиво. Це спілкування жителя Херсона із комунальниками, які прийшли йому за борги відрізати газ. Люди можуть себе це купити, їдуть за рубеж заробляти. Їдуть туди, а тут... Давайте послухаємо. А цей господар мовчки спостерігає, як йому перекривають газ. Ну так хотілося. У нього борг 10 тисяч гривень. Газовики на трубу поставили заглушку, а йому ультиматум – сплатити і борг, і за виїзні роботи. Оплачує за від'єднання і за приєднання споживач. Суми можуть бути розпочинаючи від 300 гривень і до 1500 гривень. До кінця року газовики Херсона запланували відімкнути газ у 183 приватних будинках. Цих боржників називають злісними, бо у них понад 10 тисяч гривень несплати. Загалом населення області лише за газ заборгувало 363 мільйони. А це Київ. Столичні комунальники ведуть до найбільших боржників. Один із них живе у цій новобудові у центрі міста. В цьому будинку знаходиться житлова нерухомість загальною площею майже 1100 квадратних метрів. Власники цього житла за опалення заборгували майже півмільйона гривень. Консьєржка звітує, у пентхаузі нікого немає. Він продається. Пентхаус у 3 рівні, вікна на всі стіни і без ремонту. Продається за понад 2 мільйони доларів. Що на апартаментах висить борг за опалення, продавець знає і нічого тут страшного не бачить. Ну, воно погаситься все. Ну, так не пройде купівля-продаж без погашення цього, розумієте? Комунальники ж не такі оптимістичні і подали до суду. До суду подається сума основного боргу плюс нараховані штрафні фінансові санкції до суми основного боргу. Жителі столиці лише за тепло заборгували понад 1 мільярд гривень. Щоби змусити сплатити, найперше власників попереджають – телефоном, письмово чи по емейлу. Якщо немає реакції, йдуть до суду. Якщо є рішення суду, справа потрапляє в Державну виконавчу службу і у разі, якщо сума боргу перевищує 84 тисячі гривень, на квартиру накладається арешт. Випадків, коли за комунальні борги забирали квартири, по Україні поодинокі. У Кривому Розі лідери серед боржників за газ у неплатників описують майно і відправляють на аукціон. Продати з молотка виставили пральну машину, пилосмок та шафу. Щоби не доходити до крайнощів, комунальники рекомендують боржникам прийти і оформити виплату на свої борги, а окремі господарники закликають впливати на сумління неплатників сусідським осудом. Ось такого листа отримали мешканці одного кооперативного будинку у столиці. Тут написано, хто заборгував, і попередження мешканцям. Якщо вони не вмовлять, не переконають чи інше своїх сусідів-боржників погасити борги, то увесь будинок залишиться без опалення. Тим часом прем'єр-міністр України виклав у мережі черговий відеоблог, у якому запевнив, що проблем з опаленням не буде. Щойно похолодає, у квартирах потепліє по всіх містах, окрім Сміли на Черкащині та Нового Роздолу на Львівщині. Там опалення буде, але пізніше, бо нині з'ясовують стосунки з тамтешніми теплопостачальниками. Інна Боднер, Олена Ваніна, Спецкор 2+2.